Ну, а тим часом законопроект про співпрацю США та України у сфері кібербезпеки внесли до американського сенату. Про це повідомило посольство України у США. І згідно з проектом, Сполучені Штати допоможуть нашій країні посилити захист комп'ютерних мереж органів державної влади, а також стати незалежною від російських інформаційних технологій. Палата представників вже підтримала проект 3 тижні тому. Після схвалення сенатом документ має підписати президент США.